ДЖУРИ КОЗАКА ШВАЙКИ Скорочено ЧАСТИНА друга НА козацьких ОСТРОВАХ. ПИЛИП привів їх до Кам'яного острова, де їх зустрів Василь Байлемів. На острові також були хлопці з Воронівки, що нещодавно пішли козакувати. Та рудий мацик. Після вечері та розповідей хлопців про ситуацію в селі Усі заснули. Вночі. Грицьк, прокинувшись, побачив, що собака пливе на острів. Він гукнув її до себе, та коли вона підійшла ближче, хлопець зрозумів, що то був здоровезний вовк. Гриць зойкнув. На крик прибігли козаки, і у вовкові впізнали барвінка, який урятував мацика і був вовком швайки. Швайка повибирав з шерсті вовка реп'яхи. Грицько вже не боявся вовка. А Санько почав навіть мріяти, що пів нього був такий вовк. Барвінок облизнув тому обличчя. Далі хлопці почали розмірковувати, хто ж це обкрадає козаків. Санько сказав, що в одному з них впізнав Тишкевича, що служив у Кобильського. Байлем повідомив, що вони не лише крадуть, а й вбивають козаків, а здобич човнами по Дніпру відвозять. Швайка відчув, що на землі воронівки напали татари. Він розповів це іншим. А Санько теж подумки повернувся до Воронівки, побачив рідних та зрозумів, що щось трапилося з Демком та Тарасівкою кутком у селі. Козаки вирішили зібрати команду козаків, які знаходились на сусідніх островах. Вони хотіли відбити полонених земляків у татар. Воронівці розділилися. Половина разом з Мацеком. Поплили униз по Дніпру, щоб зібрати тих, хто був на островах. Інша половина з Швайкою відправилася в сторону древнього залозного шляху. Грицько та Санько залишились на острові разом з барвінком, якого Швайка залишив їм у підмогу. Хлопці перевірили острів та ближче до вечора помітили два човна з трьома людьми. Друзі сховались за кущами, а коли човни підпливли ближче. Хлопці зрозуміли, що веслярем був Тишкевич. Троє чоловіків висадились на острові, огледіли його і нікого не знайшли, бо хлопці з барвінком сховались. Тишкевич наказав двом іншим плисти на наступний острів, а сам залишився. Грицько та Санько вирішили взяти Тишкевича у полон. Вони сховали його човен у очеретах, а самі пішли до чоловіка. Хлопці взяли Тишкевича у полон. Зв'язали йому руки та зачинили в курені. Коли ж повернулись двоє супутників Тишкевича, юнаки сказали їм, що на острів повернулись козаки і передали злодія швайці. Ті, недовго думаючи, дременули з тих місць. Хлопці ночували на дворі з барвінком. Вони дали бранцю пити та охороняли курінь. Уже ввечері повернулись козаки. Швайки з мациком не було. Бо повели врятованих полонених додому. Василь з козаками почали допит Тишкевича. Той запевняв, що його звати Семен Задорожний, що сам він з байбузівки і попросив його відпустити. Козаки навіть повірили йому, бо ніхто з них не знав, як виглядає Тишкевич, бо працювати у Кобильського він почав нещодавно. Та Санько був впевнений, що це Тишкевич. Козаки вирішили дочекатись Мацика із Швайкою, щоб вони вирішували, чи правду каже бранець. Та після вечері Тишкевич стрибнув на коня і утік. Козаки схопились на коней та не знали, куди скакати, бо ніде не було видно слідів утікача. Швайка наказав усім тепер перебратися на зміїний острів, бо Тишкевич міг направити до них татар. Пилип продовжив гонитву за Тишкевичем. Швайка помчав у бік сули прямо у відкритий степ, а за ним слідували на конях грицик і санько. Швайка знав, що Тишкевич вже давно слугував як пану, так і татарам і постійно видавав останнім козаків. Хоч вітрик був і найшвидший, та не міг наздогнати втікача, та Тишкевич встиг доскочити до стану татар. Швайка, щоб відволікти татар, відпускає вітрика, вплівши йому щось у гриву. І коней хлопців самі ж вони ховаються. Татари переслідують коней, а іслам Бек з Тишкевичем розмірковують, як діяти далі. Тишкевичу дають сотню людей, щоб той розбив козаків на Кам'яному острові. Татари ловлять коней і починають прочісувати степ у пошуках швайки і хлопців. Санько подумки наказує татару, що проходив повз них, не помічати їх. На щастя, татари йдуть далі. А козаки врятовані. Санько зізнався, що це він зробив. Він почувався дуже зле його лихоманило, боліла голова та тремтіли руки. Швайка був вражений. Тишкевич, побитий, повертався від ісламбея. Татари побили його, бо на Кам'яному острові вони не знайшли козаків та ще й потрапили у засідку, а під час бою втратили вісім людей. Тишкевич був ображений на татар, яким слугував уже сім років. Тишкевич вирішив повернутись до пана Кобильського, але перед тим награбувати добра у козаків, що поодиноко мешкають, нищиться смина чи сули. Раптом щось важке навалилось на нього, збило на землю і дужі пальці обвились навколо шиї. Це був Демко дурна сила, та, впізнавши Тишкевича, відпустив та вибачився. Демко пояснив, що втік від татар. Тишкевич взяв у татар ще двох коней. Обдуривши Демка, що швайка зрадник та наводить татар на села, а він тут, щоб викупати у татар людей пана Кобильського. То тепер Демко винен гроші пану за його викуп і Тишкевичу за коня. Вже три доби йшли степом швайка і хлопці. Санькові було зле після того як він відвадив татарина. Швайка помітив на пагорбі вершника то був його друг, пастух татарин Рашид. Пастух дав їм коней, зілля Санькові, щоб підлікувати. А Санько бачив сни, як будуть вони з Грицем, великими козаками, як посадять швайку на палю, а вони нічого не зможуть вдіяти. Швайка розуміє, що Санько є ворожбитом. Також друзі дізнаються, що швайка є сином підстарости Сидірка, а згарище у Воронівці колись було його домом, а дід Кіпчик. Лікував колись пораненого швайку у льосі. Швайка хоче відвести хлопця до діда кудьми, якого Санько також бачив у вісні. Вранці швайка з хлопцями дістались до козаків, попереду яких їхав вирви зуб. Він розказав, що про швайку ходять такі чутки, що він зрадник. До того ж хтось грабує й вбиває поодиноких козаків. Всі розуміють, що це Тишкевич. Вервезуб каже, що їх майже спіймали, та Тишкевич втік до Бея, а другий кремезний його супутник десь пропав. Швайка вирішує повернути вовка Барвінка, який досі чекав його на кам'яному острові, а тоді вже взятись до пошуків Тишкевича. Вервезуб дав йому коней. Тишкевич направився до татар, а Демко, дурна сила, чекав біля воронівського сторожового дуба його повернення. Хлопець згадував, як вони з Тишкевичем обходили козаків, що промишляли в плавнях. Першим зустріли верховодку, який розказав, де інші ловлять. Тишкевич ранком пішов з козаком на лови, а коли повернувся, то сказав, що виторгував у нього все хутро, і поїхав з Демком далі. Демко не знав, що Тишкевич убив козака, а собі забрав усі шкури бобрів. Тишкевич залишав Демка одного. А сам ходив торгуватися. Коли в них було вже багато здобичі, Тишкевич направився до хлопців видризуба, а Демкові наказав, якщо він не повернеться до ранку, їхати до сторожового дуба біля Воронівки і чекати там. Демко подумав, що вирве зуб із швайкою за одно. Коли Демко чекав Тишкевича, то побачив свого діда, який ішов до болота, і побіг йому назустріч. Тут він побачив іншого чоловіка в лахмітці з довгою білою бородою. Демко був вражений адже старий ішов болотами і не топився. Хлопець зрозумів, що чоловіки були знайомі, і почув, як дід Кіпчик розпитував незнайомця про свого онука. Демко кинувся до діда Кіпчика. Демко, його дід та дід Кудьма прийшли до коней, де дурна сила розповів їм, звідки здобич, яку він Стежкевичем отримав. Діди зрозуміли, що Тишкевич розбійник. Тоді вже й Демко зрозумів, що його обманули, що його супутник вбивав козаків та грабував їх. Потім до них під'їхав Швайка з хлопцями. Демко звинувачував Швайку за співпрацю з татарами. Та Сашко пояснив, що то Тишкевич є татарським вивідником, а всі козаки, у яких він нібито купував шкури, мертві. Швайка лозиною побив Демка, що той з Тишкевичем злигався. І його осоромив, як вивідника. Дід Кіпчик з дурною силою вирішують поїхати і повернути награбоване козакам, які лишилися. Швайка попросив діда Кіпчика повернути коней вервезубу, який той йому позичив. Швайка, дід Кудьма, Грицик, Санько та Вовк говорили біля криниці. Швайка сказав, що, так як Грицик сирота, то буде джурою для швайки. Тобто тим, хто буде чистити зброю та навчатися козакувати. Дід Кудьма вирішив перевірити сили хлопців та запитав їх, що вони бачать. Санько побачив Тишкевича там, де мав його чекати Демко. Так воно і було. Дід вирішив, що Грицьку краще залишити зі швайкою, в якості джури, а Санько буде з ним. Потім вони нацькували вовків на Тишкевича, ті наздогнали і загризли коня Тишкевича. А сам чоловік видерся на дерево і сховався там. Дід Кіпчик разом з димком вийшли на рудого мацика, що послав за Вервезубом. Коли той приїхав, то йому вже розказали всю історію про Демка і Тишкевича. Вервезуб вирішив, що долю Димка має вирішити грек, єдиний виживший із козаків, яких обікрав Тишкевич. Грек пожалів димка. Забрав свої хутра і дарував хлопцю життя. Дід разом з онуком лягли спати, так як наступного дня мали сюди приїхати їх козаки з воронівки. Вранці приплили воронівські козаки і почали рибалити. Багато наловили риби, дід Кіпчик наварив доброї юшки. Говорили вони про долю України. Про те, що їх не лише топчуть татари, а ще й власні князі та старости ображають. Що всі вже згодні війною проти ворогів іти, та немає того, хто міг би об'єднати та очолити козаків. Озвучила Дар'я для довідка біз Юей.